У всіх у нас і досі залишаються у пам'яті святкові заходи з нагоди Дня Святого Миколая, які проходили 19 грудня у всіх містах і селах області. Про добро і милосердя, про доброзичливість і щедрість – низка святкових репортажів наших кореспондентів. Усі діти з нетерпінням чекають свята Святого Миколая. Напередодні пишуть йому листи з побажаннями, озвучують свої добрі вчинки, вивчають нові вірші та пісні, а ще очікують дарунків. З подарунками прийшов Святий Миколай до дітей, які перебувають у Черчинському навчально-реабілітаційному центрі. Спершу уночі, залишивши їх для них під подушкою, а потім наступного дня на великому театралізованому святі, підготовленому дітьми та їхніми наставниками під керівництвом директора Надії Шемберко. Зал переповнений глядачами. Серед них батьки, гості. Багато хто тамує сльози на очах, бо спостерігаючи, як цікаво діти виступають, кожен дорослий розуміє, як непросто це робити дітям, адже у кожного з них різні захворювання опорно-рухового апарату. Разом із Святим Миколаєм на свято завітали й гості. Вони з уважністю подивились виставу, разом поколядували. Заступник голови облдержадміністрації Зінаїда Болюк опікується реабілітаційним центром з перших днів його заснування. Ніколи не приходить з порожніми руками. Нині мова йшла про прилад Гравістат, котрий допоможе зміцнити м'язи дітям. Це є один із способів соціалізувати дітей, які від природи мають особливі потреби. Це для дітей з вадами рухово-опорного апарату, зокрема дітей, які мають ДЦП або інші вроджені вади хребта чи інших органів. Я хочу сказати, що динаміку я бачу. По-перше, бачу ті самі батьки. Цього року склад помінявся наполовину. 15 тих дітей, що було, я їх всіх впізнаю, але вони на 10-15 сантиметрів всі виросли. Вони стоять такі струнки і красиві, я просто їх не впізнаю. Тут є цілий комплекс процедур, які разом дають результат. Тому це називається навчально-реабілітаційний центр. По-перше, діти два рази в тиждень їздять в плавальний басейн в Рогатині і майже всі вже плавають. По-друге, вони ходять раз у рік, проходять курс лікування в санаторії Черчі, і ці наші черчинські грязі і водичка, вона дає дуже позитивний результат. Не обминули своєю увагою і вихованців навчально-реабілітаційного центру голови Рогатинської райдержадміністрації Йосип Нижник та районної ради Юрій Чорний, головний лікар санаторію Черчі Роман Падучак та багато інших. Галина Бугун, Назарій Попик, новини телеканал «Раї».